незаконності обвинувачення до розгляду кримінального провадження, а зараз не відбувся у зв'язку із відсутністю записника Шапно. Я вважаю, що це є затягування процесу. Прокурор посилається на те, що це сторона запиту затягує кримінальне провадження, але всі факти зараз ми бачимо. Чому не з'явився адвокат Шапно? Які докази поважності, неприбуття у судове засідання, захисник, який був повідомлений про час судового розгляду ще 4 травня 2018 року, чому захисник не прибув у судове засідання? Для того, щоб зірвати, або, можливо, таке завдання йому було поставлено, мені не зрозуміло. Я вважаю, що суд має рахувати також практику Європейського суду України в справі «Мала проти України», в якому ЄСПЛ визнав порушення статті 5, параграфу 1 конвенції у зв'язку з порушенням національними органами принципу розумної підозри, на дотриманні якого неодноразово наполягав ЄСПЛ у своїх попередніх рішеннях. Зокрема, суд відмітив, що незважаючи на подальшу перевірку національними судами показань свідків, на яких посилався слідчий у своїй початковій постанові про обрання запобіжного заходу, на початковій стадії національних судів не було підстав вважати, що підозра була обґрунтована. Тобто зараз це все, шановний суд, в ракурсі статті 194 КПК України щодо обґрунтованості підозри. Навіть обґрунтована підозра, якщо вона обґрунтована, вона має доводитись прокурором на стадії судового розгляду. І на будь-якій стадії, на якій прокурор заявляє клопотання про продовження запобіжного заходу. Шановний суд, я вважаю, що жодних підстав для продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою викривача немає. Прокурор не довів жодного вигляду. Мною заявлено клопотання про зміну запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на особисту пороку народного депутата Пастуха Тараса Тимофієва. Виновний народний депутат прибуло до судового засідання. Я прошу заслухати поручителя. Я прошу змінити відносини Горбачова Олександра Олександровича запобіжний захід від тримання під вартою на особисту пороку поручителя або на інший запобіжний захід, який не пов'язаний з позбавленням волі. У випадку вирішення питання щодо зміни запобіжного заходу, я прошу покласти на Горбачова певні процесуальні обов'язки, які передбачені кримінальним процесуальним кодексом. Прошу роз'яснити поручителю його права і обов'язки і звільнити їх до чого впливати. Так, я знаю, я свої права, тому що
Якщо дозволите, будь ласка, постанова до декілька аргументів. Власне, в цьому кримінальному провадженні, в цій справі, я вже не вперше, матеріали мені провадження достатньо добре відомі. І це не перше моє клопотання щодо взяття на поруки Лопачова і Коваленка. Власне, я вже свою аргументацію наводив і в цьому складі колегів, в цьому суді раніше, тому, напевно, на цих речах я повторюватись не буду. Я ще можу, напевно, додати єдине, що в цілому ряді таких проваджень, яких я зараз маю можливість брати участь як народний депутат, як прочитати щодо військовослужбовців, простежується одна єдина паралель, що всі ті провадження щодо прикордонника Комогорова, якого чула вся країна і про який суспільний інтерес, напевно, ми можемо говорити, провадження, яке вчора розглядалося в місті Бахмут щодо двох військовослужбовців Костини і Бабія, яких також звинувачують в умисному вбивстві, і судом першої інстанції був винесений оправдальний вирок. Тим не менше, прокуратура, розуміючи всі наслідки, напевно, до тих прокурорів, які програли справу, подала апеляцію, і хлопці далі знаходяться під вартою вже більше 3 років. І ця справа, вона також, як і справа Комогорова, як і їхня справа, як і ця справа, вона базується виключно на показах. І жодних доказів прокуратура в судах не може довести, які б підтверджували вину підозрюваних. І ця вся паралель між справами, вона, на жаль, показує тільки одне про те, що прокурорами вживаються ті чи інші засоби, дії для того, щоб одні військовослужбовці давали покази проти інших військовослужбовців і, власне, на тих показах потім доводити вину військовослужбовців. Коли справи доходять до суду, коли справи доходять до апеляційних інстанцій, до касаційних інстанцій, відповідно, коли це все стає резонансом і стає набуває суспільного інтересу, очевидно, що ці всі справи розвалюються, і так рано чи пізно ці військовослужбовці, вони, напевно, отримують ті свої справедливі вироки і будуть визнані невинними. Але що в результаті отримає Україна, в результаті отримає суспільство? На сьогоднішній день, і мені це очевидно добре відомо, як народному депутату, Україна не виконала рішення Європейського суду з прав людини понад 709. Взагалі ми знаходимося в ситуації, коли Україну взагалі ставлять питання щодо виключення з конвенції. Першим місцем по таких справах це займають соціальні порушення людей. Якраз власне наступне місце це є тримання людей під вартою. Взагалі тримання в українських тюрмах Європейського суду з прав людини розцінюється як катування. Я вже не говорю про слідчі ізолятори. І особливу вагу мають ті справи, де люди незаконно утримувалися в слідчих ізоляторах, утримувалися в тюрмах. І очевидно, що всі ті військовослужбовці, як і Комонов, як і Горбачов, будуть мати можливість, і я знаю, сторонами захисту в інших провадженнях готуються вже такі позови до Європейського суду з прав людини. Більше того, я знаю про те, що сьогодні в Європейському суді з прав людини готується фактично таке проєктне рішення власне, щодо подібних справ. І ми разом з вами, ми як законодавці, ви як найвища судова гілка влади в Україні, несемо відповідальність, власне, як перед нашими громадянами, так само і перед громадянами, які є платниками податку, які потім нам всім треба буде розплачуватися за ті творіння, які сьогодні творить військова прокуратура. Не лише тільки в цьому провадженні, а й в інших провадженнях. Тому, власне, я хочу, шановний суд, звернути увагу на... Я не лікар, я не можу ставити діагнози, але своєрідну шизофренічність аргументів, які наводяться прокуратурою. У нас фактично в даному провадженні є 5 людей, які звинувачуються фактично в тому тому злочині. У нас є різні заходи щодо їх утримання. Один у нас фактично знаходиться під вартою, інший у нас знаходиться під домашнім арештом, який вказала прокуратура. Ще інший знаходиться під власним під домашнім арештом за його реєстрацію. Інших двоє під власною порукою продовжують нести службу. І я хочу звернути увагу, власне, що останніх троє вони давали по відношенню до себе визнавальні покази. А перші двоє заперечують. По відношенню до перших двох є більш жорстка міра покарання, інших більш м'яка. Але я, власне, не спонукаю прокуратуру чи суд обмежувати цих 3 хлопців щодо їхніх прав. Я наводжу аргумент про те, що жодним з них
не порушимо ніяких своїх процесуальних зобов'язань по відношенню до суду чи по відношенню до слідства. Вони продовжують одні нести службу, інші виконують ті запобіжні заходи, які їм було визначено. Аргумент прокуратури про те, що вони, якщо Горбачов вийде на підвоє зобов'язання чи комуну також, що вони будуть мати можливість знищити ту зброю, якусь віртуальну, яка нібито існує, то в мене запитання, а чи не мали можливості інші співучасники цього злочину це вже зробити за весь цей тривалий час? Чи не мав можливість той же самий комуну, він ж не прив'язаний наручниками до батареї. Він може, напевно, якщо захоче, вільно покинути місце домашнього арешту, як я думаю, інші люди, які знаходяться також під домашнім арештом, покинути територію України, їздити, тиснути на свідків, інші способи порушення процесу. Але жоден з них не користується тим, тому що вони вірять в те, що в суді буде доведено їхню непричетність, і вони зможуть далі себе почувати вільними громадянами нашої країни. Тому, власне, якщо говорячи про суспільний інтерес, то я хочу прокурору звернути увагу, що суспільний інтерес на сьогоднішній день він є викривлений з тої точки зору, який вважає прокурор. Суспільний інтерес – це коли суспільство чує, як військовослужбовці по 2, по 3, по 4 роки вже десь, майже 4, сидять під вартою, в той час, коли країна воює, в той час, коли ці військовослужбовці, коли потрібно було, взяли зброю і пішли захищати, то в той же самий час військова прокуратура змінює свої вимоги щодо осіб, які брали зброю, щоб воювати проти країни. І таких випадків є вже не десятки, їх вже є сотні. Навіть змінює свої твердження щодо громадян Російської Федерації, які раніше вважала солдатами російської армії, сьогодні вона стверджує, що в них немає таких доказів, і вони без проблем виходять на свободу і користуються взагалі недоторканністю. І це прокуратура не вважає, на жаль, сьогодні суспільним інтересом, тобто викривлюючи фактично ці реалії. І якщо вже повертаючись до тих ризиків, які наводив власне прокурор, просто даючи свою оцінку логіки як юриста, ми всі прекрасно розуміємо і знаємо, що кожен з прокурорів, який входить в таке провадження, очевидно, має шанс, якщо буде вирок і хлопці будуть засуджені, отримувати чергові зірки. Але є і зворотна сторона цієї медалі. Якщо будуть виправдальні вироки, то, напевно, за те їх точно не похвалять. І якщо виходячи з такої логіки, як будує прокурор, то, напевно, в нього також є персональний інтерес, щоб ці хлопці були засуджені, особистий персональний інтерес. І, напевно, можна також побудувати певну логіку, що він, як людина військова, напевно, володіє зброєю, напевно, має табельну зброю, напевно, має міцні зв'язки з правоохоронними органами, в чому він зобов'язував потерпілих. Напевно, зацікавлений, знаючи матеріали провадження, знаючи домашні адреси і зацікавлений в показах тих, які раніше давали хлопці, щоб ці покази були підтверджені в суді, можливо, має намір чинити тиск на них. Тому якщо взяти за сукупністю всі ці ознаки, напевно, і прокурора би довелося ізолювати, щоб не чинити цього неправдіста, який він раніше, напевно, наводив. Тобто, таким чином ці всі аргументи, їх можна взагалі довести до абсурду. Якщо виходити з певних припущень, з певної фантазії, напевно, пересидити поліцію Росії. Тому, власне, я хочу просити колеги, просити суд, щоб ми дали можливість все-таки відчути той елемент справедливості і про те, що немає в нас в країні все дозволеності на сьогоднішній день військової прокуратури. На жаль, такі сигнали є непоодинокими. Тому сьогодні я готовий гарантувати суду про те, що обоє підсудних, які сьогодні є, вони будуть з'являтися на першу дорогу суду. Я особисто готовий їх доставляти не через своїх помічників, не через когось іншого, тому що як військовослужбовець, який свого часу також за зброю, я не готовий сидіти вдома, проводити час зі своєю сім'єю, почувати себе в комфорті чи сидіти в пленарному залі в той самий час, коли ті хлопці, які тоді були разом зі мною, ті мої побратими, сьогодні сидять по чорному, сидять слідчий ізолятор. Тому, якщо є в когось там певні застереження про те, що я працюю в Києві, мій округ в Тернополі, тим не менше суд має можливість бачити при кожній нагоді, коли з'являється процесуальна можливість взяти за хлопця на поруки, я є в суді. Тому я готовий гарантувати те, що я особисто буду доставляти кожного разу підсудних
до тих пір, поки судом не буде винесено рішення, і я вірю в те, що це буде оправдальний виклик. Оксана Олександрівна. Так, дякую. Я повністю підтримую позицію моїх колег і для того, щоб знову не повторювати те, що вони сказали, тому що насправді, так як зазначив мій колега Мусак, питання є ідентичними, але в нас покарана частина про застосування різних запобіжних заходів. І також хочу звернути увагу на втору обставину, повністю підтримувати думку свого колеги, що єдине, що правильно в даному клопотанні, це принцип повертіяційності, які передбачені Конституцією України. І абсолютно для дотриманих прокурорів в даному кримінальному провадженні. Обов'язок прокурора дотримуватися Конституції, законів України та ПК і не використовувати запобіжні заходи як засоби тиску і якогось примушення. Тому що у нас запобіжні заходи виключно застосовуються до тих обвинувачень, які не визнали свою вину. І якимось чином не прийшли на так звану угоду зі слідством визнати свою вину в обмін на якісь там певні преференції. Щоразу питання прокурора стає цікавішим і цікавішим. Плани в тому, що прокурор сам в своїх клопотаннях зазначає про те, що не тільки підозрення не обґрунтовані, а прокурор зазначає про те, що доказів по справі апріорі немає. Він зазначає про те, що знаряддя близько у нас відсутнє. Він зазначає у своєму клопотанні про те, що у нас не встановлена особа. І там вбито не встановлений час. Слідством час. Тому ми про що можемо говорити? Ми говоримо про звинувачення людей у найтяжчих практично злочинах, які передбачені кримінальним кодексом України. Це вбивство, це незаконне позбавлення особи життя. Кої найбільшої цінності, як правильно посилається прокурор, яка є, існує в суспільстві. Але на що посилається прокурор? Чим обґрунтовує свій підозру, чим обґрунтовує своє обвинувачення? Лише припущеними. Це є групом порушення статті 62 України. Мене дуже зацікавило посилання прокурора на ті, я зупинюся на тих ризиках. В принципі, я так розумію, що і питання про продовження запобіжного заходу Горбачову, і про продовження запобіжного заходу Помінову є ідентичними, тому що у клопотанні про продовження запобіжного заходу можуть захисту невиконаного, прокурор вказує на ту підставу, що існує суспільний інтерес. І посилається на те, що ні на запобіжному заходу щодо особи, яка обґрунтовано обвинувачується у вчиненні особливо тяжкого злочину, тяжкого та низки злочинів середньої тяжкості по двом окремим кримінальним провадженням, слухання по яким проводяться у двох різних судах Луганської області, враховуючи резонанс у суспільстві, може призвести до стійкої недовіри у суспільстві до судової системи, відкритих проявів громадянської непокори та порушень громадянського порядку серед мешканців Луганської області. Зв'язку з чим вважаю, що домашній арешт щодо Помінова на даний час є єдиним, виключним і достатньо запобіжним заходом, який може забезпечити належну поведінку обвинувачення лише дійсно судового розгляду кримінального провадження. То, шановні прокурори, мені цікаво, в яких інших двох кримінальних провадженнях середньої тяжкості та низки тяжкого та низки злочинів середньої тяжкості пред'явлено обвинувачення мого під захисною Помінову. То я можу нагадати, що пред'явлено обвинувачення, фактично правка даного кримінального провадження частиною другої 115 пункт 12 Кримінального кодексу України. Помінов не відносно Помінова кримінальне провадження розглядається тільки Лисичанським міським судом Луганської області. Якихось інших кримінальних проваджень відносно Помінова не існує. На що ми посилаємося? На даному випадку прокурор в цьому своєму клопотанні це посилається на суспільний інтерес до цього даного кримінального провадження, на резонансність даного кримінального провадження. Шановні колеги, я хочу звернути увагу, що
Так, насправді ця справа має великий суспільний інтерес і велику резонансність, але зовсім з іншого боку. Все суспільство спостерігає над незаконним кримінальним переслідуванням наших військовослужбовців та намаганням їх притягнути до ефемерної кримінальної відповідальності за виконання їхнього обов'язку, за фальшування кримінальних справ. Тому так, інтерес суспільства є. Але інтерес суспільства в даному випадку до того, наскільки наша система правосуддя буде відповідати тим принципам права на справедливий суд, які передбачені і Конституцією України, і КПК, і Європейською конвенцією України, і іншими нормативними документами міжнародного характеру, обов'язковість яких визнано Україною. Тому так, ця справа резонансна, так, тут є суспільний інтерес, але не суспільний інтерес в тому, що, як зазначає прокурор, може призвести до стійкої недовіри у суспільстві до судової системи влади, відкритих проявів громадської непокори та порушень громадського порядку серед мешканців Луганської області. Таким чином, такими клопотаннями, такими репліками, такими фразами, в мене відчуття, що військовий прокурор працює для того, щоб не лише дискредитувати Збройні сили України, але поширювати ненависть, і лють серед місцевого населення до офіцерів і солдатів Збройних сил України. Шановний суд, в даному випадку я взагалі вбачаю порушення статті 10 Європейської конвенції з прав людини в частині того, що прокурор зміг офіційним документом використовує мову ненависті, яка є причиною для підігравання конфліктної ситуації по інших ризиках. Андрій Володимирович змінює так, що нарешті починає розписувати ризики, я абсолютно їх не доводить жодним показом. Я вже не буду повторюватися те, що зазначали мої колеги. Насправді, дані покладання абсолютно не обґрунтовані. Вони не посилаються ні на чого. Ризик, я пройдуся коротко по тих ризиках, які зазначають є прокурор обґрунтування свого клопотання. Буду намагатися не повторюватися того, що зазначали мої колеги, тому що я повністю не повторюватися. Дане кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудового розслідування в січні 2017 року. Після того було проведено лист у слідчості про існування даного кримінального провадження і Фоменов, і Горбачов знали за собою. Якби вони мали за собою постанову вчинення даного кримінального правопорушення, то можливості уникнути кримінальної відповідальності ще до моменту притягнення обвинувачення, ще до моменту запобіжних заходів, ще до моменту притягнення обвинувачення направлення справи до суду, не було дуже велика кількість. Мій підзахисник, яким чином приховався від суду, на всіх органів досудового розслідування, на всі виклики суду, які зараз нас звертаються. Наступні виклики суду вкладають обвинувачення до даного кримінального провадження. Прокурору не наведено жодних видів із єдиного реєстру досудового розслідування, жодних заяв про розслідування фактів незаконного впливу на свідки, обвинувачених по даному кримінальному провадженню. Тому посилання на померні можливості відсутності на когось впливати не мають місця на життя, тому що це не припущення. Тому є це порушення закону. Наступний ризик перешкодити кримінальному провадженню іншим чином. І тут прокурор просто, я трішечки зацитую, тому що насправді вже рівень цинізму і рівню міському рівню професійному рівню вже немає просто межі. В обґрунтування ризику перешкодити кримінальному провадженню
іншим чином, то прокурор посилається на те, що там насправді у нас по кримінальному провадженню немає доказів. Він посилається на те, що у нас по кримінальному провадженню відсутнє знаряддя злочину. І він посилається на те, що Комаров у зв'язку зі зміною запобіжного заходу може побігти десь шукати якийсь ефемерний ПЛ, який він був, не був, існує, не існує тільки виключно зараз. І ще раз наголошую суду про те, що відповідність є кримінальна.